Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує роботу на своєму каналі. В студії ведуча Світлана Поробок. Благодійний різдвяний ярмарок на майданчику біля театру імені Михайла Старицького відбудеться сьогодні в Хмельницькому, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. За її словами, захід приурочений Дню Святого Миколая. До цієї ярмарки долучаться всі райони нашої області. Вирішили, що оці кошти зібрані будуть виділені на підтримку важкохворим діткам. Під час ярмарку відбудеться концерт за участі артистів обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, обласного академічного ансамблю пісні і танці «Козаки Поділля» та фольклорних колективів, каже начальник управління культури, національності, релігії та туризму Ірина Турнова. Заходи розпочнуться об 11-й годині та триватимуть до 16.30. Тролейбуси, які рухатимуться без контактної мережі, придбає Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, купувати транспорт будуть у лізинговий кредит, розрахований на 5 років із правом дострокового погашення. Після першої оплати протягом 3 місяців місто буде забезпечене таким транспортом. Було прийнято рішення виконавчим комітетом і в подальшому 14 числа сесії Хмельницької міської ради щодо закупівлі 10 тролейбусів і 10 великогабаритних автобусів. Із 10 тролейбусів – це 5 тролейбусів, які будуть на автономному ходу, так звані батареї, які будуть давати можливість рухатися без контактної мережі до 20 кілометрів. 5 тролейбусів – це в базовому варіанті, ну і 10 автобусів, які десь приблизно будуть такі, як і тролейбуси, тільки що там будуть стояти дизельні двигуни. У Полонному модернізовують очисні споруди, збудовані в 50-х роках минулого століття, повідомляє голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Скримський. За його словами, очисні споруди працювали за технологією 1947 року, де очищення стічних та каналізаційних вод здійснювалося поверхнево. Тому в крани жителів Полонного та в річку Хомору потрапляла брудна вода. У серпні цього року з державного бюджету за програмою «Питна вода України» на реконструкцію очисних споруд Полонської ОТГ виділили 12 мільйонів 660 тисяч гривень. 70% грошей до цього часу реалізували, каже заступник голови з будівельних питань Віктор Ясков. І до кінця року планують завершити об'єкт. Майстер підприємства-підрядника Олександр Ємець повідомив, будують аеротенки ємністю 1000 кубічних метрів, які за добу фільтруватимуть 1000 кубів стічних та каналізаційних вод. Репортаж про модернізацію очисних споруд у Полонному ви побачите в наших денних випусках новин. До обласного етапу конкурсу «Вчитель року» готується переможниця першого міського етапу. Неї стала вчителька початкових класів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус. За її словами, конкурс відбудеться 20 січня. Конкуренцію її складуть 12 учасників з різних районів Хмельниччини. Готуємо багато матеріалу. Теоретичний матеріал з питань інклюзії, теоретичний матеріал, який стосується також нововведення нової української школи, тому що зараз ми застосовуємо дуже багато нових методик, які пропонуються, застосовуємо тільки з першокласниками, але і з третьокласниками, з другокласниками, скрізь де ми працюємо. Тому підготовки багато. Різдвяна феєрія 2018 із такою назвою у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відкриється виставка робіт учасників міського конкурсу української народної іграшки та різдвяно-новорічної атрибутики. Про це повідомив директор дитячої Хмельницької музичної школи номер 3 Володимир Богуцький. За його словами, на виставці представлені 302 роботи, кращі з них відзначать нагородами. Відкриється експозиція сьогодні о 16-й годині. На цій виставці будуть представлені роботи учнів мистецьких шкіл нашого міста в номінаціях «Різдвяна іграшка», «Мережена ветенанка» та «Колективна робота». Вік учасників цієї виставки – від 6 до 16 років. Учні використовували різноманітні техніки і прийоми для виготовлення цих робіт. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30, тож до зустрічі.